Президент запропонував Національному банку прив'язати курс гривні до кошика валют. Зараз її коливання залежить тільки від американського долара. Чим він дорожчий, тим вищий курс гривні до інших валют і навпаки. Про ефекти для економіки і вірогідність такої прив'язки поговоримо із Андрієм Шевченком, генеральним директором рейтингового агентства «Кредит Рейтинг». Здравствуйте. Вітаю. Ну, ось в посланні президента, про котре ми говоримо вже багато часу, йому писали все. І про паливо, і про газ, і про соціальні відносини, і про пенсії, і про образи, і про гарбузи. І тут йому писали ще і про кошик валют. Це йде посил в громадськість для обговорення? Чи це серйозна річ, про котру вже серйозно обговорюють, думають, як це ліпше зробити, скажімо, в новому бізнес-сезоні? Я думаю, що така річ, як прив'язка до якогось кошику, не моноприв'язка до долара США, вона вже назріла, мабуть, давно. Оскільки ми вже дуже багато часу чуємо, що спеціалісти, фахівці і бізнесмени дуже обговорюють питання курсу. В 2012 році ми всі чекали, що гривня буде дешевшою, що долар буде рости, і, в принципі, хто на що був гаразд, той такі прогнози і надавав. Але ми також побачили ті рішучі дії Національного банку щодо стримання цього курсу. Добре це чи погано? Мабуть, для одних це добре, для інших це не дуже добре, оскільки експортери певною річчю чекали деякої девальвації гривні. Населення також чекало, і ми це бачили, коли населення дуже жваво скупляло іноземну валюту наприкінці 2012 року. Але, в принципі, Національний банк справився, мабуть, з тією задачею, яку йому ставили, да, це втримати курс на якомусь певному рівні. І на сьогодні, до сьогоднішнього дня ми бачимо, що курс Національного банку, він, якщо ми будемо дивитися на графік, то це пряма лінія. І, в принципі, без якихось коливань. Навіть якщо ми можемо говорити, що там гривня прив'язана до долару, то сказати з певністю про це ми також не можемо, оскільки долар коливається, а гривня не коливається. А гривня стоїть. Стоїть, да, да. Тому, якщо це, в принципі, не просто слова, а, скажімо так, це вже певна політика, політика до прив'язки курсу гривні до кошика валют, то тут спершу треба визначити той кошик, який... Ну, дивіться, про визначення кошика ми поговоримо пізніше, бо там є дуже страшні ідеї про ці кошики, є реалістичні, є нереалістичні, є зовсім дурниці. До чого нас готують? Нас готують до того, що гривня буде рано чи пізно у вільному плаванні цим кошиком. Це етап такий між цим вільним плаванням. Тобто курс визначатиме ринок, а не Національний банк, бо в Національного банку завершуються гроші для інтервенції. Так, я думаю, що це певний етап, перехідний етап від тієї ситуації, яка є, да, від фіксованого курсу до плаваючого курсу. І якщо ми там подивимось на наших найближчих сусідів, то ми побачимо, що в принципі, ну, багато хто з них вже зробив прив'язку і вже в принципі, ну, достатньо багато часу цим користується. Росія з 2005 року зробила прив'язку, в них бівалютна корзина, там тільки є долар та євро. Я думаю, що це також буде, ну, направлено на посилання до Міжнародного валютного фонду, що ми в цій сфері, оскільки це питання дуже, ну, дуже жваво обговорюється, коли Міжнародний валютний фонд приїжджає до нас. А зрушень в цьому питанні немає. Тому я думаю, що це як перший крок до того, щоб, ну, вони побачили, що ми, в принципі, готові до зміни своєї політики, готові до переходу до більш плаваючого курсу. Ну, але щоб це плавання було і для нас, ну, скажімо так, не мало якихось поганих наслідків. Ну, ось так. Поговоримо потім, куди попливе курс, але насправді український кошик, він який? Що в тому кошику? Як і в Росії, євро-долар, але оскільки євро-долар буде, ви ж бачите останні 3 роки, як виглядає курс. Якщо долар догори зростає, євро тримається так. От такими сходинками все тримає. Ну, з цього приводу дуже багато різних думок.
Якщо підходити, ну, перш за все, дійсно, тут треба, щоб Кабінет міністрів разом з Національним банком визначили цей кошик. Або вони туди включать долар, євро, просто скопіюють таку ситуацію, як в Російській Федерації. Або вони глибше вивчать це питання і включать туди валюти основних наших партнерів. І тут вже можна включити туди і російський рубль, і там турецьку ліру, як і ДНГ, і злоти, да, і китайський юань. Але в принципі, якщо так от більш детально зупинитися на цьому питанні, то деякі з цих валют, які пропонуються включити, вони так чи інакше прив'язані вже або до кошика, або там до євро більше, або до долара. Тому, ну, на мою думку, що можливо на першому етапі більш, ну, скажімо так, такий підхід тренувальний або більш прагматичний, мабуть, що краще долар-євро. Тобто зробити бівалютну корзину і спробувати, ну, і вивчити питання, наскільки її коливання буде мати значення для підтримки і інтервенції Національного банку. Російський рубль не фігурує, правильно? Оскільки він теж прив'язаний до бівалютного кошика, але в російських рублях там і резерви наповнювали, і торгувати збиралися, і всім, і всім, і всім. Ну, не цікавий він цьому. Ну, в принципі, тут треба розрахунки робити. Тут, ну, потрібно робити розрахунки, оскільки дійсно, якщо рубль, ми кажемо, що він прив'язаний, і пропорції тієї прив'язки, вони не будуть мати значного коливання, дивлячись на українську гривню, то тоді, можливо, і немає сенсу його включати. Цей кошик, як швидко його можна сформувати? І чи скільки займуть самі підрахунки? Оскільки бівалютним зрозуміло, там, ну, в принципі, не так довго і не так складно. А коли прив'яжуть до всіх експортерів, і до тенге, і до ліри, і до злоту, і до форента, і до всіх на світі, і до юаня? Ну, мені здається, що тут основним в цій всій роботі треба розрахувати готовність Національного банку, готовність чи достатність золотовалютних резервів, знову ж таки, їх наповнення, євро, долар, для того, щоб у разі якихось коливань Національний банк адекватно міг реагувати на ситуацію. У такому разі, куди ж попливе з плаваючим курсом гривня? Ну, ви знаєте, я думаю, що, ну, знову ж таки, якщо ми зараз подивимося на те, що відбувається в Україні, у нас є два курси. Перший курс – це курс Національного банку, який ми вже визначили, ну, який же ми з вами обговорювали, що він стабільний. Стабільним, не знаю, на заздрість, або якось по-іншому можна реагувати, да? Хтось вже звик до цього. Але, в принципі, якщо ми вийдемо в місто, да, і подивимося на обмінні пункти, або якщо експортер або імпортер звернеться до банку з проханням купити або придбати, він не зможе це зробити за курсом Національного банку. Курс Національного банку у нас існує в такій дещо категорії, скажімо так, балансовій. Якщо треба для зовнішньоекономічної діяльності, то ми йдемо на ринок і купляємо там вже долар там по 8-15 євро. Більш у нас такий курс має тенденцію до зростання або до зниження. От, тому я думаю, що якщо буде прив'язка, то ми основну, скажімо так, зміну побачимо перш за все на курсі Національного банку. Якщо, як багато хто прогнозує, долар буде зміцнюватися щодо євро, то ми це побачимо і на курсі вже і ринковому. Ну от на ринку, на готівці і на міжбанку, скажімо, от ви назвали, в обмінниках із офіційним курсом Національного банку вартість різниці приблизно на відсоток, 1-1,2. Угу. На операціях торговельних, скажімо, на 3%, ну не більше, як на 3-3,5%. Це як додати і вирахувати середньоарифметично, що гривня просяде точно у даних умовах, якщо завтра перейдемо на кошик і його правильно розрахуємо на 3%? Ну, ми повинні знати, в яких пропорціях буде сформований цей кошик.
для того, щоб прорахувати це можливі зміни. Оце ми навіть і гадки не маємо, що там можуть придумати з пропорцією. В принципі, так. Якщо ми знову ж таки звернемося до досвіду Російської Федерації, то в них вони починали з 90 на 10, якщо я не помиляюсь. Зараз у них ця корзина 45 на 55. 45% євро, 55% це долар США. Тому там, коли вже така пропорція 45 на 55, то в принципі коливання можуть бути більш значними. Да? Але знову ж таки, якщо як. Ну, процес у Росії ще ж не завершений. Там уже всі років 7 визначили на цей процес. Він 16-го року, або можливо я помиляюся, і наступного року він завершився. Якщо я не помиляюсь, то вони планують у 2015 році перейти до плаваючого курсу. Ось навіть так. Так, так. Чудесно. Ну, словом, ми маємо таку річ, що перемови з Міжнародним валютним фондом уже в новому бізнес-сезоні на носі. Там одна з умов відпустити гривню у вільне плавання. Зараз, зважаючи на політику, економічну ситуацію, це неможливо в Україні, оскільки буде погано образу окремих політиків і погано, всім буде погано. Тому є альтернатива чудесна, це кошик валют. Сподіваємося, що його оберуть цікавим, щоб нам було ще на одну або і більше розмов це розтягти. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Андрій Шевченко, генеральний директор рейтингового агентства «Кредит Рейтинг», був нашим гостем. Лишайтеся із першим діловим.